записала на відео, буду розсилати всім знайомим, щоб бачили. І слава Богу, що наші відбиваються. Дай їм Бог здоров'я і всім нам вистоять, побідіть. Слава Україні! Я от іду в тероборону записуватися. Там, може бути, лента за лента набої подавати можна. Сьогодні ми вийшли на такий невеличкий флешмоб, яким хотіли показати, що Військово-Морські Сили, Збройні Сили України зі всім народом, ви повинні вірити в нас, армія наша сильна і вона переможе. А наш колектив сьогодні для одеситів підняв настрій, ми старалися це зробити. На вокзалі люди відреагували репліками «Слава Україні! Героям слава!». До мене підійшов маленький хлопчик, мені подякував, я просто розчулився. Так що все буде добре.